порозі новий 2017 рік. А давайте згадаємо, який цей 2016 рік був для нашої команди «Міксбум». Багато нових знайомств і друзів, цікавих ідей, щирих посмішок дітей і дорослих. У наших передачах ми об'єднали більше 150 дітей з різних куточків України та випустили більше 100 відеороликів. Наша команда «Міксбум» дуже вдячна всім, хто був з нами в цьому році. Прийміть наші найщиріші вітання з новим 2017 роком. Нехай ці свята, вісники оновлення принесуть вам і вашим родинам добро, мир і достаток. Бажаємо, щоб у новому році ви зробили все те, про що так давно мріяли. Віримо, що у новому році ви відчуєте турботу колег, тепло друзів та близьких. Щастя вам, міцного здоров'я, здійснення найзаповітніших бажань. З Новим роком! Рік старий залишиться позаду, Новий рік вже спішить у дорозі. Час настав загадати бажання. Новоріччя, Різдво на порозі. Від вогнів новорічних ялинок ваші очі засяють, як зорі. З наступаючим вас Новим роком! Він все ближче від нас крок за кроком. Здоров'я міцного бажаю вам всім. Нехай радісний настрій приходить в ваш дім. Ось знову рік новий іде, хай щастя він вам принесе. Міцне здоров'я подарує, хай радістю ваш дім квітує. Любов'ю хай серця живуть, тепло душі для вас несуть. Хай мир і лад у вашій хаті будуть, хай завжди щирість вам дарують люди. Коли проб'є 12-та година, і старий рік зустрінеться з новим. Хай пощастить і вам, і всій родині. Ми зичимо, щоб посміхнулись ви. Хай казку принесе на крилах вечір, і казка, щоб затрималась на рік. І під ялинку, щоб чарівні речі, приніс вам дядько щедрий новий рік. І бажаю я кожній сім'ї процвітання та щедрої долі, щоб любові й добра ручаї не всихали у душах ніколи. Зичу сонця та світлих надій, миру втіхи на кожному кроці, а також здійснення планів і мрій у прийдешньому новому році.